Приязні сестрички справили враження дуже дружніх між собою. Молодша Інна народилася в жовтні 2005 року, а старша Діана – в липні 2001. Інна мріє мати велику і чорну собаку, а Діана – товсту і пухнасту кіцьку. Щоб мати омріяних тваринок, необхідна власна домівка, якої, на жаль, у дівчат немає. А ще в них немає люблячих, дбайливих та розуміючих батьків, які їм так необхідні. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.